В Умані поліцейські вилучили партію наркотиків у паломника, який приїхав з Ізраїлю. Інформацію про те, що вказана особа зберігає наркотичні засоби, отримали співробітники кримінальної поліції. Під час проведення санкціонованого обшуку за місцем його проживання в його речах було вилучено 21 поліетиленовий пакет з канабісом. Також під час його особистого огляду було виявлено ще 4 поліетиленові пакети з канабісом. Речові докази по справі вилучено. Як пояснює вказана особа, наркотичні засоби він зберігав для власного вживання. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України, проводяться слідчі дії. Він говорить, що для самоупотребління. Скільки їх тут проживає? Там от машинка. Всі, які кровати, всі зайняті. А не знаєш, що законом України це запрещено? Там далі в Булкайна залишили, а? А, тому що? Він не знає.